На плитку взагалі ідеально клеїти, тому що плитка не потребує додаткового якоїсь підготовки і тому подібного. На плитку можна клеїти без проблем. Якщо у вас плитка, ви можете взяти будь-що і у вас буде гарний результат. Я вам точно кажу, заклеїте, заклеїте свої якісь там недоліки, нерівності, тому що панелі з 3D-ефектом, вони перекривають любі нерівності. Якщо якісь у вас там є, знаєте, моменти, десь дирочка просверлена неправильно, або скол на плитці, або ще якісь моменти, панелі це все закриють, не буде навіть видно нічого.